Прогноз погоди на середу, 23 серпня. Схід сонця 5 година 59 хвилин, захід 19 година 50 хвилин. Місяць у Діві, 3-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,8. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 38,5 у 2007 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 23 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів, лише вночі окремі короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 34%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Сніворівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 15 градусів. А день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 25 градусів.